Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. По Гагаузії є у них таке місто Камрад, це в Республіці Молдові. Гагаузія населена молдовськими мусульманами, вільно ходять російські бойовики на чолі з Анатолієм Кара. Був він колись таким собі чиновником по молоді спорту в Гагаузії. Відзначився тим, що завжди виступав за Росію, за об'єднання Молдови з Росією, вербував молодих спортивних хлопців в Гагаузії. З російськими спецслужбами їх завозили в Ростовську область на бази російського спецназу. Після того, як його викрили, він з Молдови втік, а зараз з'явився з цими ж самими бойовиками та з людьми невідомими в цивільній одежі міцної спортивної спецназівської статури. І вільно вони ходять по Камрату. Це столиця Гагаузії в Молдови. Ось так. Так що російські бойовики вільно ходять практично по Молдові. Вільно. Ніхто їх не затримує від слова «взагалі». Що буде далі, покаже час. Але добра нам не чекати. Готуємось до бою. Готуємось помирати і вбивати за Україну. Доброї ночі. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.